З найдавніших часів люди боялися затемнення через те, що воно відбувається рідко та лякає своєю незвичністю та містичністю. У багатьох культурах затемнення вважалось провісником нещасть і катастроф. Прояв кривавого місяця пов'язували із боротьбою вищих сил. Та з розвитком астрономії ставлення до небесного явища кардинально змінилося. Тепер ми сприймаємо його як належне, як дощ чи сніг у квітні. Отож, уже в найближчу суботу перше в цьому році повне місячне затемнення. Востаннє так званий кривавий місяць спостерігали всередині 19 століття, коли сонце, земля і місяць опинялись на одній осі. Саме тому і відповідна назва явища, бо місяць, потрапляючи в тінь землі, набуває багряного забарвлення. У цей період, а також протягом тижня, астрологи не радять розпочинати нові справи, проводити фінансові операції, брати шлюб.